сьогодні наша держава відзначає вперше День Державності. 28 липня, я думаю, це історичний день, який ми вперше повинні відзначати, тим паче в цей час, коли в нас в країні війна. Тому хочу всіх смілян привітати з цим великим святом. Ми всі є держава, кожен з нас. Хочу, щоб ми були єдні, єдині заради нашої спільної перемоги, заради нашої сміливості, заради нашої України. Тому ще раз всіх зі святом. Сьогодні ми провели невеличкий захід, відзначили День Державності. Я думаю, це стане гарною традицією. Ми будемо продовжувати гарні традиції нашої української держави. Коротко про стан справ. Об'єкти критичної інфраструктури в нас працюють без змін. Водопостачання, водовідведення працює. Ми закінчили ремонт водопровідної труби в районі 8-ї школи, так як і обіцяли. Звичайно, пару днів у нас не було там води, але на сьогоднішній день, я думаю, ця проблема буде усунута. У зв'язку, знову ж таки, з негативною роботою казначейської служби у нас на цьому тижні ми призупинили роботи по усуненню аварійної ямковості, але на наступному тижні ми продовжимо ці роботи в зв'язку з відсутністю асфальтобетону та бітумної емульсії. Але я думаю, що ці проблеми ми усунемо до кінця тижня. Сьогодні вже пішли перші платежі за місяць по асфальтобетону і по іншим платежам незахищеним статтям. Тому з наступного тижня ми розпочнемо знову ж таки роботи. Вчора пройшла сесія міської ради, було винесено 50 питань. Хочу подякувати депутатському корпусу, виконавчому комітету за злагоджену роботу. Сесія пройшла на одному духу, скажімо так, запитань, нарікань не було. Вирішено дуже багато людських питань, зокрема земельних питань. Сесії проходять планово, рівномірно, тому я ще раз хочу подякувати депутатському корпусу. Ми спільно працюємо заради єдиної нашої мети сьогодні. У нас основна мета – це наша спільна перемога. Що хотілося б ще зазначити? Волонтерський рух у нас також працює. На минулому тижні у нас була нарада з волонтерським рухом. Збирали волонтерів Сміли, намітили деякі пропозиції, деякі питання, нашу спільну роботу. В суботу пройшов ярмарок прекрасний на бульварі Боблінського. Було виручено коштів для Збройних сил України. Наші волонтерські організації працюють. Хочу подякувати своєму колективу, виконавчому комітету. Ми також планомірно допомагаємо в тилу, скажімо так. Вчора ми передали черговий автомобіль нашим Збройним силам України, нашому смілянину. Далі працюємо в цьому напрямку. Наш волонтер традиційний, який займається автівками, Антон Гілявський, підшукує черговий автомобіль, кошти працівники виконкому зібрали. Тому я думаю, що найближчим часом ми знову ж таки будемо передавати один або два автомобілі на фронт нашим бійцям. З приводу використання коштів благодійного фонду, хочу зазначити, що в нас є кошти в благодійному фонді. Сміляни, наші гості, наші друзі з інших країн долучаються активно до поповнення нашого благодійного фонду. Ми допомагаємо Збройним силам, військовим частинам. Крім того, з міського бюджету депутати міської ради спільно з депутатами виділили кошти за цей період, за 5 місяців війни, більше 6 мільйонів підтримку Збройних сил України. Це військові частини як області, так і взагалі України. Ті, хто звертаються, ми розробляємо програми і при можливості допомагаємо фінансуванням, а вже командири військових частин визначають, куди ці кошти, на які цілі більш конкретні і необхідні потрібно витратити. Транспорт у нас працює, хоч паливна криза минувала. Сьогодні ми бачимо, що в зв'язку з ростом долара, скажімо так, зростають і ціни на паливно-мастильні матеріали, не тільки на паливно-мастильні матеріали. Крім того, хотілося б відзначити, що за півріччя наш бюджет виконаний. Ми за півріччя виконали бюджет більше як на 100%, не значною кількістю, але більше на 100% виконано. У нас взагалі профіцит склав, доходи над видатками перевищує. Тому це позитивна динаміка. Давно вже в місті Сміла не було такої позитивної динаміки, зокрема по бюджету. Тому хочу подякувати всім платникам податків, підприємствам, підприємцям, установам, які, незважаючи на війну, які, незважаючи на тяжку ситуацію, все ж таки працюють. Працюють в нашому місті. Ми працюємо плідно по релокації підприємств із східних, із південних регіонів України. Проводимо
майже щотижня наради, зустрічі із потенційними інвесторами, які можуть зайти до нас в місто. Тому і в цьому напрямку ми працюємо. Сьогодні управлінню економічного розвитку поставлено завдання працювати над економічною стратегією. Ми продовжуємо вже цю роботу, яку розпочали в минулому році. Ми вирішили її відновити, незважаючи на військовий, на воєнний стан і на військові дії в нашій країні. Сьогодні ми будемо працювати над реєстрацію нашого індустріального парку, яку роботу ми розпочали в минулому році. Ми зараз її відновлюємо, будемо продовжувати, тому що світ не стоїть на місці, ми не зупиняємося, ми повинні працювати, розвивати наше місто. Звичайно, не все так солодко і не все так гладко. Капітальні видатки ми не можемо фінансувати, але поточні видатки ми все ж таки здійснюємо і будемо намагатися підтримувати місто в нашому прекрасному, нормальному стані. По роботі лікарень ми також працюємо без змін. Я сподіваюся, що якщо казначейська служба пропустить, ми продовжимо роботу по відновленню теплопостачання, реконструкції теплопостачання, водопостачання в нашій центральній міській лікарні. Я щиро вдячний Збройним силам України, щиро вдячний смілянам, які долучаються. Дійсно, ми єдині, ми єдні, все заради нашої спільної перемоги. Ще раз всіх зі святом. Слава Україні! Все буде Україна!